Долаючи немалі відстані, глибше ознайомлюватися з героїчними постатями Української повстанської армії. Саме з такою метою прикарпатські націоналісти здійснили пішу мандрівку до Криївки Миколи Твердохліба-Грома, що знаходиться у селі Зелене Надвірнянського району. Близько 15 молодих людей на горі Березовачка проспівали державний гімн та відправили панахиду за упокій померлих повстанців, що загинули тут у 50-х роках минулого століття. Репортаж Івана Харука. Солодше нам у бою умирати, ніж жити в путах, мов німі раби. Повстанські пісні «Червоно-чорний стяг», «Свічка пам'яті за загиблими воїнами УПА». На горі Березовачка вшанувала пам'ять Миколи Твердохліба та його дружини. Загалом протягом 4 років тут у різний період перебувало до 6 осіб. Така місцина, розповідають краєзнавці, була вигідною для повстанців. Зручне географічне розташування та родинні зв'язки з деякими мешканцями Зеленої – основні причини спорудження бункеру для їхнього перебування. Проте й тут не обійшлося без зради одного з побратимів, який теж свого часу проживав у бункері. Тим часом на момент захоплення НКВДистами на Березовачці знаходилося 3 осіб. Микола Твердохліб-Грім – уродженець, до речі, з Лумецької землі, його дружина та Анна Попович. Анна Попович, яка теж все ж таки просила, тому що вона була без однієї руки і було важко самостійно себе знищити, так, себе вбити. Тому вона просила Миколу Твердохліба, Грома, щоб він все ж таки теж покінчив її життя. Однак він все ж таки сказав, що вона залишилася жити, так, розповіла про останні моменти у цьому бункері. Бій між НКВДистами і повстанцями розгорівся на світанку 17 травня і тривав аж до вечора. Коли були знищені всі архіви, останніми набоями Микола Твердохліб-Гріб забрав життя в себе і своєї дружини, щоб не потрапити до рук ворога. На дворі стояв 1954 рік. Голова братства УНУПА Михайло Зеленчук теж певний період проживав у бункері. Від потрапляння до рук НКВДистів його врятував сон, стверджують учасники походу. Він коли повертався з села, то йому проснувся сон, що з неба спускається дівчина і будить його, щоб він йшов до Криївки. Михайло Зеленчук тоді здивувався, що може бути такий ясний день, і він, власне, коли вже підходив ближче, почув, що Криївку бомблять, тобто що її вже взяли НКВДисти. 9-класниця Юля з прикарпатськими кунівцями встигла вже побувати на місцях 3 Криївок. Любов до історії рідного краю дівчині привели вчителі, які теж є постійними учасниками таких подорожей. Треба якусь силу волі мати, щоб, я не знаю, там самого себе якось знищити і все робити заради своєї країни. Під час повернення до села наш десант зустріла старожилка Зелений, яка й розповіла нам з перших уст про перебування тут Миколи Твердохліба та показала фотографії. Тоді Настуня Яремчук була підліткового віку і часто пасла худоби в гірській місцевості, де й зустрічала повстанців. Нерідко, за словами жінки, допомагала їм, найчастіше продуктами. На люди, вояки УПА, виходили дуже рідко. Переважно це було у нічний період, запевняє вона. Вони собі ночу переходили, куди треба їм було, так переходили. Чи он туди, чи ось сюди, так аби пси не гавкали.